Як кровоспас, так і інші подібні гемостатичні засоби, от як Селокс або Квіклот, призначені для зупинки критичної кровотечі на полі бою в так званій в зоні червоної лінії, тобто в тій зоні, де відбувається безпосередньо там стрілянина, вибухи і таке інше, де є загроза і для бійця пораненого, і для того, хто йому допомагає. Такий засіб повинен спинити критичну кровотечу. Критичну кровотечу – це значить, коли ушкоджені великі судини, як артерії, наприклад, там, бедрена артерія чи інші, і людина протягом 5 хвилин може внаслідок втрати крові, просто втратити життя. Ну і виходячи з цього фактично технічного завдання, яке полягає в тому, що такий засіб повинен протягом до 3 хвилин зупинити масивну кровотечу, ми і конструювали фактично склад цієї композиції. І обирали її якісний склад, тобто компоненти, які входять до цієї композиції, так і кількісний склад, скільки саме таких компонентів необхідно взяти, щоб досягти бажаного результату. Ну, на щастя, нам це вдалося, оскільки колектив у нас дуже класний, це молоді хлопці, я самий старий в цій славній компанії. Це мої співробітники молоді і співробітники Інституту геронтології. Це от Вадим Мазевич, Ігор Гайович з Інституту травматології, Володимир Гранич з Інституту кардіології імені Стражецька і мої молоді співробітники Ігор Цурупа, Ярослав Кишеня, Світлана Сотник. Ну, ще чому легко працювати, це все не тільки волонтери, а й майданівці. Тобто є майданівці молоді, тобто ті, які були тільки на цьому майдані, а є майданівці старі, які були ще на тому майдані. От Володимир Гранич ще тоді був в службі медичної допомоги. У 2004-му? Так, першого майдану. Ну, він десь мого віку приблизно. От. І я був на тому майдані, і на цьому, ну і всі хлопці були, тому нам легко розуміти один одного, і немає ніяких, як кажуть, проблем в порозумінні. Бувають там суперечки, ну суперечки такі лише стосовно того, як краще це все зробити і швидше. От. Ну і мені дуже приємно, що такий колектив склався, і наша взаємодія не вимагає якихось додаткових там організаційних форм, якихось проєктів, якихось там наказів і таке інше. Це все робиться якби само собою. От, як кажуть, за покликом серця. Ну, власне, що ще можна додати?